Десятки тонн вугілля автоматизовано засипаються. Працівниці спостерігають за процесом на моніторах. Бачать все вживу через вікно. Вагон за вагоном підходить на завантаження. Отже, шахтарі рубають вугілля, фабрика його збагачує. Автоматизоване виробництво вугільного концентрату і відвантаження його кінцевому замовнику не відбувається без втручання урівноваженого чоловіка. Опит приходить. Набуваю опиту постійно. Тобто за 12 років багато води втекло. Його завдання – подати на завантаження підготовлені вагони і проконтролювати ззовні, як в них засипається вугілля. Колеги кажуть, що Микола урівноважений та спокійний, і добре, що повернувся на роботу. Мешканця Дніпропетровщини у березні 2022 року мобілізували до лав ЗСУ. 4 марта я був на роботі. Мені зателефонувала сестра принести мені повістку. І вона дзвонить, типу, що з повісткою робить? Кажу, ну бери. І 5 марта я пройшов лікарську комісію, і 6 марта вже був в часті. Так особисто для нього почалась справжня війна. Воював на Донеччині і каже про те, що реалії воюючої країни такі, що вчорашній цивільний вже завтра може стати військовою людиною. Як було важко зняти ось цю форму одягти солдатську? Та як не важко було. Не важко було те, що патріотизм процвітав, і він, я думаю, до сих пор процвітає в нас, і в наших хлопців, які там до сих пор на фронті. Тобто, ну, йшли без всякої задумки, ні за що не боялися, розуміли, що обороняємо сім'ю, дітей. Тобто, нікого це не смущало. Всі йшли із патріотизмом. Демобілізували Миколу Яцуру через інвалідність його дитини, але й досі йому сниться війна, і досі він нічого не хоче про неї розповідати. Згадує, що дуже багато робили волонтери для війська, підтримувало і підприємство. Начальник Андрій Володимирович, він зараз теж воює. Я вперше, ніколи попав, він мені писав сообщення, питав, чим ми можемо тобі допомогти, чим може тобі допомогти підприємство. Тобто, ну, в той момент ми були забезпечені. У нас було, по большому счету, було все. Так що йому благодарність огромна. Потім керувати цією дільницею почала Алина Григорівна. І познайомилась вона з тодішнім бійцем, а сьогоднішнім підлеглим по телефону, коли він був на фронті. Тоді вона казала, що підприємство готове надати йому і всім, хто служить, бронежилети. Сьогодні говорить, що задоволена ним як працівником. Микола на дільниці займає посаду вантажника, оглядає вагони перед навантаженням, а також слідкує за маневровою лебідкою. Сам пан Микола каже, що в своєму житті завжди жив по совісті. Працював, боронив країну, виховував дітей, і за жоден день свого життя йому не соромно.